Гамати, Коля. Коля, Ваня, Де плаває? Настя. Баба чекає, не помиє. Як там треба. Де зайченятка? Ти любименько, ходіти ми баба понес. А не сходи, гамати, Коля. Коля, гамати. Молоко. Давай. А двоє, да? А, он де стрибає. А як стрибає? А що, брат? Боїться? Ну давай, мама забере. Давай. Ти такою нашу маленькою, ти такою любимою. О. Але не бачите, вона собі хоче погуляти, мам. Ай, вона тебе диви, як любить. Ай, як любить Та Максима. пішли рибам давай. Ну йдім до рибки, а вона не пострибає кругом. Ходи. А? Давай. Ні. Дай раз. А, Сачка? Від мене. Ну, диви, там лізають. Як плавають? Видиш? Ну. Де плавають? Диви. Видиш? Там її не плаває. Много таких неправильно. Таке білі штучки, то типа яйце. Ну, то вже померло.
No, Максимчику. Тату, Що? а я ще латаю вилізти кран. А що, гладка така? А? Там. Може бути? Латаю стекло. Ну. Дай, Максим. Добре. Молодець, давай. Маленько. Я беру маленько. Ти бери. Саменька, ти доймеш.
Мама, ти що, квіточка, давай. Ну. Мамо, Що, Максимчику? Який ти грізнюнький. Їм тобі на копоті, де щоб маму стояти. Так, добре, стіман. Копати з мамою будеш? Копати. Так, ідіть. Ой-ой-ой. Так, стоїме, стійме. Ти кнопонька. Ей! Як ти? Куди ти йдеш? Ніде не йдеш. Що ти робиш? Не ти, Денисику.
4. Що ти робив? Ти куди хочеш? Куди, хлопчик, іди?
Що маленька хрюшечка робить? Ай, маленька хрюшка. Ах, то хрюшка нечесна. Ну куди ти високо? Ціканько. Їж, їж, дружечко, їж. Їж, друг, їж. Чекай спадку, пора спадки, пора спадку. Маленький писок уже. Тато так, да?
Мамо, а нащо ви ріжете ковбасу? Зроблю вам дуже таку смачну, яку ви любите. Тисяча. Піде. Піде. Маленький? Пробуємо чуть більше. Робимо великі чи маленькі? Ай, великі. Великі. Да, великі.
принеси. Чу. Зараз вам лопатку принесу. Добре, тато бачу, що не прийшов. У мене теж мало. Сейчас у тебя же на знаку. Надо понимать, до стены. До стены. Кого? Шестьдесят. 60, да.
Ага.